І як створити свою мову частина 1. Букви можна використати сайт ipchart.com. Як би ж записувати букви по стопшиках або по... Ну, таб по таблиці, або взяти готову обетку або робити свою на нотиницю, тому що латиниця багато хто використовує. Латиницю багато хто використовує. І можна взяти, наприклад, англійську. Або якусь іншу, яку захочете. Багато може додати певні свої, забрати певні букви, як я зробив, як я це зробив. Мої букви. А е і. ü ü з замочкою, як її там називати, не знаю. Буцучу, далі і так гужу, тут вогухуру, жу, пони, не їздю. Час, оскільки в мовах по-різному, скільки часів, то в мене буде тільки 6. Present Continuous десь я зараз роблю і продовжу це робити. Present Global це теперішній глобальний. І там для Global це глобальні. Те, що я робив, роблю і буду робити. Past Perfect це глибокий минулий, а Future Perfect це майбутній глибокий. Ось тут добилися у мене з закінченнями. Хто хоче, може поставити на паузу і подивитися. Це в, наприклад, АФ. Оце вони. Це Ц, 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 В, Ц, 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 В, Ц, Ц. Це структура складів. Можете подивитися. Потім я виправлю, тому що. Можливо, в мене десь є помилка. Структура складів. Ось тут у мене таблиці. І Які букви використовуються з якими? Ось тут, тут я написав всі букви, які з якими використовуються. Ось тут, тут у мене не з голосними, які з якими використовуються наголос. Наголос іде на останній приголосний і на третьому голосному і будуть на м'які визначатися символом з такою качкою. Наприклад, О. А на з таким от В. Наприклад, Г-Г. Відмінки. У мене буде тільки 4 відмінники: номінатів Генетів. Датів, акузатів вони будуть відповідати на питання ті ж самі, як і в німецький. Ну а вже навіть тут от, бачите таблицю, на якій закінчується. Приймен... Іменники і прикметники на Masculine, фемінін, нойтрум. що ми винесли з презентації форм зходів. Почали відмінки роздивлятись часи на голосі, абетку на сумних презентаціях. Частина два. Структура слова, відмінки, часи речення, множина і однина, дифтонги, часи тотне. Структура слова вже я продовжу робити структуру і оновлю собі мову. І оці от склади я теж оновлю. Тому що вдруге запитаю ще, як правильно. Відмінки я продовжу писати всі питання, артиклі. Часи теж там артиклі будуть. Потім побачити речення, це я просто такі просто речення буду робити ну прошу щоб ви побачили нуже на єднена я там буду теж писати артиклі там артиклі там просто наприклад буду наприклад i dieke наприклад маскулін а буде daikedu далі дифтони це і я часи я буду там писати, як правильно, і в них писати слова і вимовляти. Тони на ну, тониці, наприклад, високий, низький, середній, падаючий і так далі. Штина три, писання словника, створення окремого світу, окремий світ сиду. Думаю, ось так що окрема планета, вигадана і так далі. На тільки щось я вже почав робити, і потім все побачити. Пока-пока, все в описі відео, документ і таблиця.